Місто Рахів наразі стало другим домом для 205 внутрішньо переміщених осіб. Тут створили волонтерський штаб, аби допомагати біженцям та військовим. Заручилися підтримку як місцевої влади, небайдужих рахівчанин, так і закордонних партнерів. Завдяки нашим волонтерам і закордонної підтримки наших друзів, знайомих, штаб функціонує досить в достатній кількості, забезпечений всім, але ми всім говоримо, що ми не знаємо, що чекає нас завтра, і тому не відмовляємося ні від якої допомоги. Найбільше зараз є потреба в теплих ковдрах, матрасах і подушках, тому що з приплином і приходом більшої кількості людей ми розширюємо приміщення, доставляємо додаткові ліжко-місця і для розселення. Після приїзду до населеного пункту біженців зустрічають, після чого реєструють та підбирають житло. Також тут надають одяг, речі першої необхідності та їжу, а найголовніше – психологічну та фізичну допомогу. Станом на ранок сьогоднішнього дня в Рахівській територіальній громаді розміщено 205 тимчасово переміщених осіб. Розселяємо ми їх в найкращих умовах – це дитячі садочки і школи, де є забезпечена обігрів і тепла вода, де є дитячі ліжечка, тому що зазвичай найбільша кількість переселенців – це жінки з дітьми різної вікової категорії. Відповідальний за роботу штабу пан Олександр розповідає, що вражений, наскільки події в країні згуртували та об'єднали людей з різних куточків України. Дуже багато місцевих мешканців відгукнулися на допомогу. І протягом дня і ночі допомагають як чергувати, так і допомагають розселяти, розвозити людей по місцях, де вони ночують. Допомагають також і наші підприємці, які дуже сильно відгукнулися, надають безкоштовні талони на харчування в наших кафе, ресторанах. На мою думку, зараз найважливіше об'єднуватися і один одному допомагати. В приміщеннях школи, де знаходиться волонтерський центр, можна побачити їжу, консервацію, засоби гігієни, дитяче харчування, іграшки та навіть харчі для тваринок. Тут дбають абсолютно про всіх, хто цього потребує. Забезпечуємо їм по потребі всім необхідних, від дитячого харчування до каріматів, спальних мішків, ковдри, подушки. Всі потреби поки що стараємося забезпечити. Крім переселенців, розповідає пан Олександр, допомогу відправляють як військовим, так і гуманітарним вантажем у сусідні області. Вчора вечором в 2-й годині виїхав перший грузовий автобус до міста Рівного для передачі в наступному до міста Київ гуманітарної допомоги. Це медикаменти, теплі речі і продукти харчування. Сьогодні зранку відправили поїзд до Рахів-Миколаїв, в Миколаїв також гуманітарну допомогу, продукти харчування, дитячий одяг і медичні засоби. Тож у цей скрутний час дбаємо одне про одного, адже наша сила саме у єдності.